Все хорошо. Здесь воздух, да? Угу. Летает над нами. Где? Со сторонки. Что летает? Где? Да, да. Чуть растягивайтесь по 3 метра хотя бы. Бегом. Ясно, где? Родич, я Серко. Плюс. Анвар, ты понял? Он сейчас предупредит перед движением. Принял, плюс, плюс. Научатся. Они уже почти все научились. Да? Как так? Ну вот как-то так. Просто это вычисли такое? Мне дом, где они там тусят. Не я туда еб***ь сама. Это не подожди. Вони до цього з 24 лютого зламали зуби, а далі на сьогоднішній день вони ніяк не можуть пройти ні на метр вперед. Ні на метр вперед. Як вони потужно це не намагаються зробити? Це все поки все їх пуста трата часу. Сил і засобів у них не хватить, щоб взяти Харківську область. По оперативним розвідданим в них є тільки в нас є одна інформація, що вони будуть намагатися взяти Харківську область в оперативне Харків, в оперативне кільце.